Завод за проектом Криворізького підприємства може забезпечити переробку всього побутового сміття на території Хмельниччини. Про це розповідає керівник відділу впровадження інноваційних проєктів у західних регіонах Борис Болібрух. Каже, фінансування будівництва та покриття подальших етапів діяльності заводу фірма бере на себе. Він стосується переробки відходів муніципальних та інших побутових відходів, які передбачає чи виключає захоронення і спалювання з випуском готової продукції. Ми самі, публічне акціонерне товариство, має на меті і має можливості організувати доставку, збір і доставку безпосередньо силами і оперативним ресурсом саме з комбінату. Розпочати реалізацію цього проекту у Хмельницькій області підприємці не можуть, бо не визначились земельною ділянкою, додає Борис Болібрух. Доцільно було би найбільш навантажені райони, найбільш навантажені землі територіальних громад, в першу чергу розглядати. Можливості такого комбінату – це 360 тисяч тонн в рік. Область на сьогоднішній день має, за статистичними звітностями райдержадміністрацій, понад 260 тисяч тонн в рік. Тому ми прогнозуємо, що розташування буде визначатися відповідно таких от завдань і можливості навантажити комбінат. Ми надіслали презентацію проєкту підприємства з Кривого Рогу голові обласної організації Товариства охорони природи екологу Юрію Резнікову. Це не є проєкт, то є лише презентація, тобто якби мовою для громадян це заяву про наміри. Вони наголошують, ця компанія наголошує на те, що є різні технологічні цикли, але вони вперше їх об'єднують в одну технологічну цепочку. Хмельницька область не єдина, де було запропоновано такий проект заводу, розповідає голова наглядової ради публічного акціонерного товариства Євген Коротков. Слідуючим кроком була Житомирська область. Там ми вже провели зустріч з усіма територіальними громадами. Підписали протоколи про наміри. Оскільки була висказана зацікавленість обласною адміністрацією, треба реалізовувати якийсь проєкт. Ми прийшли і запропонували свій проєкт. Інший проєкт будівництва сміттєпереробного заводу нині розглядає Хмельницька міська рада. Він стосуватиметься переробки побутового сміття обласного центру. Депутати міської ради схвалили рішення щодо закупівлі ділянки для зведення підприємства механіко-біологічної обробки сміття. Про це розповідає заступник міського голови Володимир Гончарук. За його словами, сміттєпереробний завод має запрацювати до 2022 року. Тариф буде фактично трішки вищий за собівартості, щоб покривати собівартість і мати якісь витрати на підтримання заводу в нормальному стані. Тобто він буде виконувати основне – це екологічна функція. Це реформа, поводження з твердими побутовими відходами і зменшення шкідливого впливу атмосфери. Юрій Резніков пропонує об'єднати ці два проекти сміттєпереробних заводів. Взагалі-то один-два таких підприємства. Чому? Тому що є межа рентабельності такого підприємства, яке займається відходами побутовими. Це, скажімо, Білогір'я, Чемерівці, отакі невеличкі містечка, вони не будуть цікавити бізнес для того, щоб зібрати, переробити їхні відходи. Я би рекомендував міській раді, міським депутатам, міському голові спільно з цією політикою якось об'єднатися. Заступник міського голови такий варіант поки не розглядає. Жодного прикладу їхнього заводу в Україні немає. І жодного навіть техніко-економічного обґрунтування, документу, який би розписував, скільки потрібно вкласти кошти, скільки буде собівартість експлуатаційні, операційні, скільки кав видатки потрібно вкласти, такого документу немає. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.